Розкажіть, будь ласка, про мету вашого візиту на Золочівщину. Я насправді дуже часто буваю на Золочівщині і думаю, що Золочівнець мене буде досить часто зараз бачити, оскільки є така зараз виборча система, за якої не буде, на жаль, трьох депутатів, як було колись від Золочівщини, а схоже на все, що від Золочівського району буде у нас один або двоє. Тому Золочівщину доводиться опікуватися. Сьогодні ми з вами знаходимося на локації, де Львів-Тернопіль з'єднується з дорогою, яка називається Синівці-Хильчиці. І, як ви бачите, тут почався вже нормальний капітальний ремонт. І я сподіваюся, що дуже швидко мешканці вулиці Шевченка і всі, хто відвідують кладовище міське, яке від нас в 2 кілометрах, будуть мати можливість нарешті добиратися по нормальній дорозі і останній чин похорону здійснювати по шляху, яким можна нормально пройти і проїхати. А чи правда, що обласна рада закупить книжки про Стуса? Якщо так, то скільки і для кого? Ви, я бачу, слідкуєте за моєю сторінкою дуже добре. Насправді, це дійсно публічна така інформація. Ми, як тільки довідалися про наміри Дарницького районного суду, бо рішення ще в силу не вступило, буде ще апеляція, заборонити розповсюдження книг про Стуса, ми одразу прийняли президію рішення про те, що нам варто на кожну бібліотеку львівської школи, кожну бібліотеку сфери культури на Львівщині, кожну бібліотеку на Луганщині подарувати безкоштовно один примірник цієї книжки. І книжки вже замовлені. Станом на сьогодні ми вже маємо домовленість з видавництвом про 3,5 тисячі книжок. Всі голови фракції Львівської обласної ради підписали проєкт рішення про виділення 910 тисяч гривень. Майже мільйону, фактично. І я думаю, що в середині листопада та кінці листопада ми будемо мати можливість передавати ці книжки до бібліотеки. А що вважаєте своїм найбільшим досягненням за час перебування на посаді голови обласної ради? Це все залежить від того, скільки є в Золочівнету часу, бо я про це можу говорити дуже довго. Але якщо так згрупувати в кілька груп, то, напевно, перше найбільше досягнення – це все-таки конкурс мікропроєктів. Він у нас найкращий в країні. Цього року ми разом з місцевими громадами, небайдужими громадянами реалізовуємо 1300 малих проєктів. Золочівський район, до речі, в минулому році був у лідерах. У нас кожен рік пальма переходить іншому, бо це реальна боротьба і реальний конкурс. Другий номер, напевно, все-таки це наш спорт. Наші відкриті спортивні майданчики, відкриті тренажерні майданчики, їх в області 429 відкрито. Сьогодні в Золочі відкривали, наскільки я розумію, 261 майданчик зі штучним покриттям. Ну, треба розуміти, які це цифри, якщо до нас в рік робилося 5 подібних майданчиків. А зараз ми маємо 260 за п'ятирічку. Третій пункт, напевно, співпраця зі Сходом. Ніхто, ніяка єдна інша рада не працювала в тому форматі, як ми, де вчителі зі Львівщини їздили вчити луганських дітей, а луганські вчителі їздили вчити наших дітей. Всю цю справу ми поставили теж на конкурсну основу, на фінансування з двох бюджетів, луганського і львівського. Ми завершили на 100-му проєкті, спільному проєкті між Луганщиною і Львівщиною, тобто між культурними, освітніми і медійними обмінами. Якби такі обміни проводилися всі 28 років незалежності, то я думаю, насправді, що війни би не було, бо люди би відчували би себе громадянами єдиної країни. Транскордонна співпраця, підтримка війська, підтримка обласних установ медицини і охорони здоров'я. Тобто все це є в доважку обласної ради, яку я мав честь представляти всі ці 5 років. Які вбачаєте проблеми у новому Золочівському районі? Ну, перш за все, я би хотів, щоб золочів'яни дійсно мене з цього приводу почули. За кілька днів відбудуться місцеві вибори. І ключова проблема і всередині району, і всередині Золочівської громади, і, до речі, в цілому в області буде проблема так званого представництва. На жаль, Виборчий кодекс зумовив таку ситуацію, що нема прямого представництва депутата від території. Нема такого, як було раніше, що село представляє в районній раді один або два депутати. Нема, як я вже сказав, що район свого часу представляло 3 депутатів обласної ради. Золочівський, нас 4 було від Бродів, і 2 було від Буська. А все це дуже змінилося, громадяни цього ще не розуміють. І найперша проблема, яку я відчуваю, яку буде мати Золочівський район, це проблема співпраці еліт між собою і проблема представництва. Бо, приміром, там дуже буде прикро, якщо Золочівську ОТГ будуть представляти тільки мешканці міста Золочева, а до того йде з цим виборчим законом. Дуже буде прикро, якщо голоси тих, хто буде голосувати за обласну раду в синьому так званому чи блакитному бюлетені, кому який колір миліший, якщо ці голоси розпорошаться, жодна з цих партій не набере 12 тисяч голосів, і відтак жодна партія не буде тут мати депутата, а будуть мати депутатів тільки партійні списки тих партій, котрі подолають 5% бар'єр. Це абсолютна реалія. Тому зараз я би радив всім тим, хто ще сумнівається, йти на вибори чи не йти,
хто ще не знає, за кого голосувати, голосувати за перевірених, за тих, хто довели свою дійсно профпридатність, і за тих, хто будуть правильно представляти територію і щось для неї робити. Бо з цим буде складно. Тобто зараз, приміром, в обласну раду, на 84 депутатські місця, мене, знаєте, це третє скликання, я можу про це дуже вільно говорити, претендує 1260 кандидатів. Дуже багато з них без зеленого поняття, чим займається обласна рада, і бачили її в кращому випадку, проїжджаючи по вулиці Винниченка, а може навіть і ні. Тому головна проблема – це сумісність сіл, друга проблема – це на місцеві громади, в першу чергу на Золочівську ОТГ, і тим більше на Поморянську, ляже дуже серйозний такий прес бюджетної системи, бюджетної мережі. Зараз це все лягатиме на плечі ОТГ, допомоги додаткової держави у вигляді там рятувати освітню мережу чи культурну, яка не відповідає постановам, яка не відповідає нормативам, не буде нікому. І оця оптимізація, котра впаде на тих нових міських голів і новий депутатський корпус, вона буде дуже складним завданням. А без неї, на жаль, нічого не буде. Не будуть робитися дороги, не будуть реалізовуватися мікропроекти, не буде робитися площа. Взагалі може нічого не бути. Міська рада може стати просто касою для виплати заробітної плати, якщо не буде робити непопулярні кроки. Переконаний, що не всі кандидати в депутати це знають і розуміють це. Ми пройшли свого часу в обласній раді дуже складний шлях, і тим не менше ми виграли, бо ми завжди показували, а що буде на фініші. Якщо ми скорочуємо лікарню, то в цій самій лікарні ми все-таки будуємо нові відділення, проводимо ремонти зовнішні і внутрішні, купляємо обладнання. Тобто люди нас на цьому розуміли. Чи зрозуміють громаду зараз ті освітяни і ті працівники клубів, які можуть підлягати скороченню закриттю, мені, чесно кажучи, важко оцінити. Але з головних проблем, я думаю, я все назвав. Сумісність, представництво і дуже кроки до непопулярних рішень. Чим менша громада, чим більша бюджетна мережа, тим буде складніше. На жаль, ще раз повторюся, не всі це розуміють. І для дуже багатьох людей є певною такою розвагою брати участь у виборах. От, приміром, ми з вами є на дорозі, всі вважають, що дорога – це так дуже просто. Це щось таке, як замова майстрів додому, а вони тобі прийшли, поклали плитку, так? Можуть за ніч покласти там 100 метрів. Добра бригада майстрів без проблем це робить. Насправді, за бюджетні кошти, для того, щоб робити подібний об'єкт, треба 2 роки, до 2 років на складання документації технічної. Ця документація має пройти експертизу, вона має відповідати всім державним будівельним нормам і правилам. Та навіть не про дорогу мова, 2 цегли докупи за державні кошти не можна скласти без документації. Дорога – це достатньо складний об'єкт. Для того, щоб ця дорога була в тому стані, який є зараз, щоб на неї виїхала техніка, хтось мав в обласному бюджеті закласти гроші на проектно-кошторисну документацію. Хтось мав стати її замовником, знайти, провести тендер на того, хто її складає, її виготовити, пройти експертизу, оголосити відкриті торги. Хтось мав на них податися, в даному випадку це підряд організація «Шляховик», та яка виграла цей тендер. І аж тоді з'являються бульдозери, фреза, але дуже часто люди не бачать цього зв'язку. Їм дуже добре, коли вже поїхав трактор, який робить цю роботу, але до цього трактору треба зробити 90% того всього, що зумовлює цей процес. Гроші – це тільки остання інстанція, які, до речі, має виділити обласна рада, своїм рішенням взявши кредит з «Укрексімбанку», і ми це обов'язково зробимо. Ваші побажання для наших глядачів? Я тривалий час не заходив на «Золочівнет», але знаю, що є в «Золочівнету» свій глядач. Будь ласка, дивіться, портал цікавий. Новини, які носять, так би мовити, місцевий характер, мають і будуть мати місце. Потрохи, я так розумію, ви витискаєте традиційні засоби масової інформації. Нехай вам щастить, а глядачам бажаю через 5 днів дуже добре розібратися на виборчій дільниці з 4 бюлетенями, котрі вам дадуть на руки. Дякую. Будь ласка.